Мітинг провели під будівлею обласної державної адміністрації. Учасники акції кажуть, що через дистанційну освіту діти багато часу проводять за комп'ютерами, погано засвоюють матеріал та не мають змоги спілкуватися з однокласниками. У доньки взагалі немає жодної мотивації, не хоче так навчатися. Як педагог, бачу, що мої учні взагалі за півроку практично не засвоїли матеріал. Я не можу на фортепіано навчити дитину дистанційно. Це нереально. Я проти такого навчання. Спочатку учні мені надсилали відео, вже пробували і у Вайбері, і у Зумі займатися. Оскільки зависають програми, не виходить нормально, адекватно займатися. Тому що музика – це треба показувати, потрібно слухати, дивитися на руки учня. Я вважаю, що ця система не повинна бути. Я вважаю, що ця система не повинна бути, тому що діти не засвоюють програму. Це було не продумано. Не у всіх є інтернет, не всі діти готові сидіти за комп'ютером таку кількість часу. Навантаження було дуже велике. Батьки не зможуть пояснити матеріал. Вчитель не може кожного дня викладати. 3 години сидіти за комп'ютером і перевіряти. Зворотнього зв'язку також недостатньо. Тобто викладений за півроку матеріал не був засвоєний учнями. Діти і так достатньо часу проводять за комп'ютером. Це дуже впливає на соціальне спілкування. Діти не вміють грати, не вміють спілкуватися. Ми їх ще саджаємо в онлайн-освіту, щоб вони взагалі припинили спілкуватися один з одним. Якщо дітей зараз посадити за комп'ютери, вони не зможуть соціалізуватися в майбутньому у суспільстві. Я вважаю, що основне завдання школи та університетів – це можливість знаходитися в соціумі, перебувати дітям серед інших людей, вчитися, спілкуватися, налагоджувати зв'язки, а не запам'ятовувати і повторювати те, що їм закладають у школі. Тому що запам'ятати і повторити – це практично функція якогось комп'ютера. Вони хочуть зробити з наших дітей біологічних роботів, в яких завантажуватимуть якусь інформацію для того, щоб вони потім ходили десь і повторювали. Я вважаю, те, що зараз хочуть людей посадити вдома за комп'ютерами, це елемент тієї ж гібридної війни.